Давай!
Thank you.
ручка. Вы идите там, вы идите!
Чинного.
Я ж йому говорив, за що я поїду спитатися. Кому? Я своя буду відповідати. Ви чому вже? А я перед тим не була спитатися. Як? Ну що ж таке? Хто так? Я. А, хорошо. А йди, може. Thank you.
Thank you.
Дякую.